7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Два порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Неподалік Новоолексіївки ворог атакував із великокаліберних кулеметів і гранатометів різних систем, а біля Опитного – зі стрілецької зброї. На ворожі провокації наші військові відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед українських захисників немає. Не припиняє ворог обстрілювати і мирне населення сходу країни. Напередодні минулося без людських втрат, а от житлові будинки та інфраструктуру зачепило добряче. У Світличному, що на Луганщині, сотні місцевих залишилися без води і світла. Наслідки ворожого обстрілу бачив наш Ігор Левенок. Тільки кришу зараз вивіють і нову зробили. І все, все спочатку починає. Денег немає, нічого немає. Ми ж на ту сторону подаємо воду. Чому і навіщо ворог нищить об'єкти критичної інфраструктури? Відповісти на це питання не можуть ані військові, ані мирні люди. Це територія і споруди Попаснянського водоканалу. Його філія розташована в селищі Світличному, неподалік від лінії розмежування. Вороги вдарили сюди зі ствольної артилерії. Стріляють постійно в одне і те ж місце. Ніякої ошибки. Координати, видно, є. И туда будь здоровый, давай. Это было все рассчитано на мирное население, потому что стреляли где-то 120-м калибром. Оно просто в ум не приходит, именно почему так все произошло. Вся задача не была нанести какой-то урон для населенного пункта. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі й техніка, перебиті лінії електроживлення. Люди нарахували зо півтора десятка снарядів, що вибухнули на території підприємства. Зруйновано приміщення хіміко-бактеріологічної лабораторії, в якій перевіряли якість води. Ужас, це те, що ми побачили, тому що у нас вже таке було в 2015 році. До цього не було таких обстрілів, і от опять. Кожен раз страждає наша лабораторія, тому що у нас вже два рази випадали рами, випадали стекла, все це ставили по новій, кришу нам поміняли, ну і от опять. Це огромніша дира, обвалила плиту, побила техніку, побила стекла. В двох машинах, які стояли, стекла всі повилітали. Ворожий обстріл трапився посеред дня, тож п'ятеро співробітників, які були на роботі, вбереглися дивом. А ну ж, коли таке случається, ви не поймете, куди біжати. Що ти ще не поймеш, откуда стріляють. Тому що, представляєте, скільки прильотів було, от навіть сюди, 7. Працівники водоканалу кажуть, здоровим глуздом логіку ворога не осягнути. Він нищить об'єкт, який забезпечує водою, в тому числі й тимчасово окуповану територію. Українська сторона у тристоронній контактній групі закликала місію ОБСЄ відреагувати на злочин, який може призвести до гуманітарної катастрофи в цьому регіоні. З Луганщини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Україна пройшла пік захворюваності на ковід. Такі дані Національної академії наук. Вчені припускають, що цей пік тривав останні 2 тижні і вказують на те, що кількість позитивних ПЛР-тестів за останні 10 днів знизилася на 15%. Щодо високих показників смертності, то тут пік ще не минув, кажуть в академію. Зростання летальних випадків може тривати ще близько тижня. Адже у лікарнях чимало пацієнтів, які потрапили туди раніше. Усі, хто купив підробний ковід-сертифікат, але не користувався ним, мають уникнути відповідальності. Решта мусять відповідати перед законом. Таке заявив голова Національної поліції Ігор Клименко. Але для такої амністії ще потрібно розробити правовий механізм. Над документом працюють нині МОЗ, МВС та Верховна Рада. Якщо ви його не скористувались цим сертифікатом, підробленим, завідомо в здоровому глузді, ми маємо зараз напрацювати той правовий механізм, який дозволить, по-перше, вам з одної сторони уникнути відповідальності, тому що ви прийшли з каяттям. З іншої сторони, ми маємо виявити ту особу або ту юридичну особу, яка займалася виготовленням і передачею вам або продажею цього сертифікату. Фальшиві тести та сертифікати і поліція, і прикордонники щодня виявляють десятками. Як знаходять порушників, дивіться у наступному матеріалі. Це Мукачівський автовокзал. Правоохоронці з пункту тестування вилучають підроблені експрес-тести на ковід. Фальшивою документацією торгували самі працівники. 350 гривень і жодних аналізів. Надайте мені 20 документів, підтверджую, що ви є. Аналогічна ситуація і на Прикарпатті. Тут теж правоохоронці виявили масштабну оборудку з ковідними документами. Щоправда,
не паперовими, а вже електронними. Конвеєр фейкових щеплень функціонував в одній із районних лікарень. Організувала його заступник головного лікаря медзакладу. Лікар не проводила їх щеплення. Натомість незаконно вносила їхні персональні дані у систему Медікс, звідки вона потрапляла в систему Е-Хелс, і звідти вже дані надходили у Дію. Флакони ж із нібито використаною вакциною лікарка списувала за свої послуги, брала 2,5 тисячі гривень. У Рожнятівській лікарні, де працює медик, нам не раді. Медики запевняють про махінації з вакцинацією, чують вперше. В обласному департаменті охорони здоров'я теж не приховують подиву, кажуть, завідувачку від роботи вже усунули, а в лікарні розпочали внутрішнє розслідування. Це недопустимо при такій надзвичайній ситуації в нашій області і загалом в цілій Україні. Під підозрою і всі пацієнти медзакладу слідчі з'ясовують, хто із них насправді щеплений, а хто лише на папері. Способи, якими знаходилися клієнти, були різні. Як в інтернеті вони отримували інформацію, так і передавалася інформація про таку послугу від знайомих до знайомих. Клієнти були з усієї території України. Масово підробляють ковід-сертифікати і в столиці. Лише в аеропортах за останній місяць виявили зо 200 випадків. З липовими довідками додому повертаються, як правило, українські туристи. Виявляють саме при в'їзді в Україну ось такі правопорушення, що стосуються саме підроблення ковід-документів. Але дійсно їх кожен день, кожну добу ми виявляємо 5, 7, 10 цих фактів є саме в аеропорту Бориспіль. Найчастіше порушники – жителі західних регіонів України, каже речник прикордонної служби Андрій Демченко. З кінця серпня місяця нами вже перевірено більше 850 тисяч ковід-сертифікатів. Власне, коли громадяни хочуть або вимушені надавати такі документи при перетині кордону на в'їзд. За цей час також виявлено майже 480 документів, які мають ознаки підробки. І щоб дати людям шанс виправитися, у Міністерстві охорони здоров'я хочуть запровадити ковідоамністію, тобто закрити очі на порушення, аби ті, хто купив довідку, потім могли вакцинуватися. Але поки що це лише в планах. Олександр Васильченко, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин, Андрій Раман, Зиновій Автанас, Юрій Ковальов, телеканал Інтер. Вакцинованим українцям таки дозволять в'їзд до Бельгії, як і до більшості держав ЄС. Про це йдеться у королівському указі країни. Для поїздки знадобиться сертифікат про вакцинацію. Право на в'їзд українських громадян до Бельгії відкличуть лише, якщо Україна набуде статусу зони дуже високого ризику. Нагадаю, напередодні через погіршення епідемічної ситуації Рада Європейського Союзу виключила Україну із зеленого списку для подорожей. Дві великі групи мігрантів прорвалися через білоруський кордон до Польщі. Це сталося в районі міста Кринок та села Біловежа. Частину утікачів затримали, натомість ситуація у масштабному таборі нелегалів поблизу прикордонного переходу Кузниця на тепер спокійна. Проте довкола помітили збільшення кількості білоруських силовиків. Польські війська вздовж кордону на поготові. Також надзвичайний стан у прикордонній зоні запровадила і Литва. З огляду на ситуацію, Європейський Союз оголосив про нові санкції проти оточення Олександра Лукашенка, якого звинувачують у загостренні міграційної кризи. Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони спілкуються з потенційними мандрівниками через офіційні канали, такі як білоруські консульства, посольства тощо, які видають візи. Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону. Картину американського художника Жана Мішеля Баскії продали за майже 43 мільйони доларів. За кругленьку суму з молотка пішло полотно «Провина золотих зубів», написане 1982 року в Італії. У цей час неоекспресіоніст Баскія був на піку популярності, до того уславився своїми вуличними графіті. Цими торгами аукціонний дім «Кристі» в Нью-Йорку розпочав великий розпродаж творів сучасного мистецтва. Серед лотів також пропонують роботи Бенксі та інших відомих авторів. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00, тоді зустрінемось.